Ми жануємо усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі тема «Народний вибір» і спілкуємося про актуальні теми, про наболілі із народними депутатами України Олегом Мусієм та Богданом Матківським. Доброго здоров'я, шановні гості. Доброго дня. І вам доброго здоров'я. Насамперед, хотілося б дізнатися, чому завітали на Хмельниччину. Це в рамках робочих візитів чи можливо, обговорення якихось досить актуальних тем? Це в рамках діяльності нашої політичної партії, яка називається «Народний контроль», і 4 народних депутати входять в політраду цієї партії. І, безумовно, ми, як народні депутати, маємо здійснювати і прийом виборців, і також дивитися своїми очима, як живе народ на місцях, як кажуть. І зараз якраз в рамках діяльності і партійної, і народного контролю, і в рамках спілкування з виборцями ми... Ну, от я, наприклад, конкретно на Хмельниччині і вчора на Тернопільщині відвідую лікувальні заклади для того, щоб почути актуальність реформи охорони здоров'я. Колега, теж, пане, напевно. Ну і напевно, що пріоритетним на сьогоднішній день є для всього українського народу все ж таки бюджет 2017. І в рамках тих проблем і тих викликів, які постали в 2016 році, усіх цікавить, куди ми будемо рухатися. Як ми будемо розвиватися, особливо це стосується професійної освіти, де саме і я перебував сьогодні на Хмельниччині, а вчора на Тернопільщині. Скажіть, будь ласка, пане Богдане, цього року держбюджет поданий начебто вчасно, почалася робота над тим кошторисом країни, обговорення в комітетах. Чи є у вас і ваших колег зауваження до цього документу? Чи є в народного контролю застереження щодо того, в який термін поданий бюджет? Чи вся законодавча база для того, аби головний кошторис країни вже прийнята, для того, аби не довелося потім в досить таких авральних ситуаціях змінювати, вносити доповнення до бюджету? Ну, напевно, що з перших слів можна сказати про це, що відразу ж забігаючи наперед, що єдиною хорошою стороною цієї медалі щодо бюджету є це, що він поданий вчасно. Тому що насправді в нас є час для того, щоб розібратися, все ж таки, куди буде рухатися країна. Одним із найбільших застережень щодо бюджету особисто у нас це є закладених 173 мільярда гривень надходжень в державних бюджет від приватизації. Ми так не просто боремося в Верховній Раді і досить складно, щоб приватизація не відбулася, а тут закладається пряма норма. Це говорить про це, що якщо ці процеси вони будуть відбуватися, і приватизація на сьогоднішній день в країні, яка є у військовому конфлікті з державою-агресором, на сьогоднішній день це ціна на будь-яке майно, яке буде відчужуватися, буде досить низькою, це зрозуміло. А тому приватизація як така не настане, і у нас вийде борг в державному бюджеті на цю ж суму, яка і закладена. А це і недофінансування знову ж таки відбудеться по багатьох статтях, включаючи пенсії, заробітні плати і багато іншого. Це, скажімо так, одна із норм, яка є незадовільною в цьому бюджеті. Тому що є також норма про професійну освіту, яка закладається в розмірі 1,6 мільярда гривень, а для фінансування професійної освіти потрібно 6 з копійками мільярдів гривень. Тому ці питання, знову ж таки, не вирішені, як і не були вирішені в 2016 році. Хоча заздалегідь говорилося про це, що фінансування професійної освіти вже буде. А все ж таки виходить на сьогоднішній день, що всі міська влада... Тобто вкотре державний бюджет делегує повноваження заплатити так за нього зарплату? Абсолютно вірно. Тому так, є дуже багато недопрацювань. Угу. Ось, пан Олег. Я стосовно охорони здоров'я, профільний комітет, в якому я працюю, з охорони здоров'я розглянув бюджет і супутні законопроекти, які подані ще зміни до бюджетного кодексу, і ми висловили своє негативне ставлення до тої редакції бюджету. Щодо охорони здоров'я, він продовжує і поглиблює руйнацію всієї системи охорони здоров'я. І ми це відкрито заявили. 2,7% від ВВП, які закладені в бюджеті, це є гірше, ніж навіть минулого року. Попри те, що попри формальне зростання на 6 мільярдів на охорону здоров'я,
Який відсоток зі інфляції? Та, інфляція з'їдає 16%. Тому де 10%, хто їх вкраде? Оце у нас запитання було конкретне до міністра, до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Окрім того, не передбачено реальне підвищення заробітної плати медичних працівників, а тільки формальне. Не передбачено будь-яке будівництво нових закладів охорони здоров'я на реформу, яку всі довго очікують і всі багато говорять у виконавчій владі, не закладено жодної копійки. І тому ми звернулися до профільного комітету з бюджету за процедурою, як і це передбачено, до першого читання внести зміни до запропонованої редакції бюджету і збільшити відповідно із 65 до 140 до необхідних 140 мільярдів гривень на охорону здоров'я. Це забезпечить тоді розвиток охорони здоров'я. Без цієї цифри медицини нам не бачити в майбутньому. Скажіть, це стосується багатьох інших лінії. А де шукати кошти для того, аби наповнити дохідну частину? Чи пропонуєте ви, окрім того, що збільшити безумовно видаткову, де має взятися дохідна частина? Які джерела? Джерело одне із таких запропонованих нами абсолютно конкретних – це збільшення і введення поняття галузевих мінімальних заробітних плат експортно орієнтованих галузей економіки. А то виходить так, що у нас ціни європейські вже майже на все – і на медикаменти, і на газ, і на комунальні послуги. І у нас є такі виробники, наприклад, в аграрному секторі – 30%. Які продукції свої відправляють за кордон і продають за європейськими цінами. В машинобудуванні, наприклад, теж стільки ж. І всі ті, хто платить заробітну плату, таку як в Україні, наприклад, там 2 чи 3 тисячі гривень, ми нашим законопроектом повинні мінімум в 2-3 рази збільшити мінімальну заробітну плату ті, хто продають за кордон свою продукцію і отримують валюту. Відповідно, привести заробітні плати хоча б до половини тих зарплат, які отримують за кордоном. Аналогічні працівники. Це дасть змогу як мінімум 5 мільйонам людей збільшити власні доходи. А відповідно, якщо збільшити власні доходи, ринок споживання збільшиться і ринок виробництва продукції для споживання теж збільшиться. І це запустить хоча б на початку економіку, і це буде надходження до заробітної плати, до бюджету від заробітної плати оподаткування. Тому це є один із реальних механізмів, і відповідний законопроект зареєстрований і поданий нами 4 народними депутатами. Пане Богдане, ви, які бачите, реальні кроки, реальні шляхи для наповнення бюджету? Ну, в першу чергу, це є те, що говорив пан Олег, це зрозуміло, бо це запускає повну послідовну цепочку, яка стосується наповнення як державного бюджету, так і підняття соціальних стандартів, про які всі говорять. Другим наступним кроком для того, щоб у нас відбувалося наповнення бюджету, у нас повинно відбуватися відновлення промисловості України, тобто відновлення побудови заводів, які були зруйновані під час уявної, скажімо так, переходу України в Російську Федерацію, яку нам хотіли нав'язати ще відтоді, як ми стали незалежними. Про що мова йде? Мова йде про те, що на сьогоднішній день Україна чомусь закупляє дуже багато продукції іноземного виробництва, хоча може сама виробляти цю продукцію. Тобто, до прикладу, склозаводів в Україні немає, але скло ми десь закупляємо. І склозаводи були зруйновані, вони були в Лисичанську, були у Львові, але вони були зруйновані. І коли Російська Федерація б'є гарматами і стріляє снарядами по Донбасу і Луганську, то ми пізніше з державного бюджету за свої кошти купляємо шибу, де? Російської Федерації. Тому що у них є заводи, у них є скло через інші фірми в Європейському Союзі. Але це є російське скло. Тобто ми повинні побудувати такі заводи для того, щоб а. дати робочі місця, б. ну, знову ж таки, вертаємося до заробітної плати, бо люди отримують за заробітну плату, б. дати можливість підніматися внутрішньовалому продукту, плати сплачувати податки від виробництва цих заводів. Оце є напрямок. Це можливо зробити через спрощену систему оподаткування. Недавно, там того тижня, якщо не помиляюся, був прийнятий законопроект щодо індустріальних парків. Але там не враховано це, що це для всіх в індустріальному парку мають бути податкові пільги.
тоді цей законопроект набирає того смислу, який би хотілося показати для відновлення виробничих потужностей в Україні. Скажіть, будь ласка, ваша політична сила запускає проект, по суті, вже він реалізується, метою якого є все-таки перемогти бідність, до якої доведені люди та загалом країна. Подолання бідності називається. Разом з тим, якщо ми говоримо про механізми, це і якісне професійне навчання, один з яких, так? Адже хороший фахівець, чи то електрозварювальник, чи то столяр, чи будь-хто, він заробляє значно більші кошти, ніж людина, яка не надто має високу кваліфікацію. Разом з тим, для цього необхідно забезпечити ту профтехосвіту можливістю навчити. Чи побачили ви на майбутньому бюджеті достатньо важлів для того, аби відновити, реформувати, можливо, надати іншої якості галузі профтехосвіти? Вже вертаючись до того, що я вже сказав, що бюджетом закладено 1,6 мільярда, а потрібно, бюджетівніше закладено, а потрібно 6 з лишніх мільярдів гривень, це говорить про недофінансування на сьогоднішній день професійної освіти. Що ви пропонуєте? На сьогоднішній день зареєстрований нами 4 народними депутатами законопроект 5160 щодо закону про професійну освіту. Мова йде передусім, це є збереження державного фінансування професійної освіти. Це стоїть передусім, тому що по багатьох заявах різних політиків, по багатьох заявах попередньої влади, це що зараз є, професійну освіту тими чи іншими способами, скорочуючи навчання, не навчання сюди, а кількість професій, які навчаються, які викладаються в вузах, говорить про одне, це йде до знищення професійної освіти. І якщо ми далі будемо передавати її на місцях, а не фінансувати з державного рівня, професійної освіти як такої не стане. Ключове завдання так само в законопроекті – це є збереження самої інфраструктури даних закладів. Тому що дуже сильно побоюються працівники професійної освіти, що їхні заклади перейдуть в комунальну власність. А це буде говорити про те, що цю комунальну власність, як і в багатьох випадках, на багатьох прикладах ми можемо проводити, просто взяли і розпродали. Комусь іншому побудували там висотки або ще щось, але професійна освіта тоді лишиться взагалі без інструментів. Знову ж таки, для якісної професійної освіти, для того, щоб навчати якісних спеціалістів, потрібно в першу чергу матеріально-технічна база, тому що країна, світ рухається вперед, новітні технології впроваджуються, а в нас матеріально-технічна база лишається ще за 80-70-60 років. І тому дати інструменти, які би дали можливість професійній освіті оновлювати. Вони закладені в законопроекті. Так, і якраз це прописується в даному законопроекті. Як і допомога з обласного бюджету, так і допомога з місцевого бюджету. Але ключове завдання цього законопроекту – залишити професійну освіту на державному рівні фінансування. Разом з тим, чи знайдете ви достатню кількість депутатів в Верховній Раді, аби прийняти цей закон ще до прийняття бюджету? Напевно, що тут треба відразу сказати. Ви знаєте, 225 мажоритарних депутатів, які є у Верховній Раді. І в кожному на окрузі у них є заклад професійної освіти. Я дуже сильно надіюся на підтримку працівників професійно-технічної освіти щодо впливу на таких депутатів-мажоритарників. Тому що це стане ключовим для того, щоб цей законопроект прийняти. Ну і шанси, безумовно, є. Пане Олеже, до вас запитання, як до людини, яка є заступником голови комітету з питань охорони здоров'я. Як ви бачите, чи достатньо закладено коштів, ресурсів, і чи достатньо є законодавчої бази, аби реалізувати, а не забалакати вкотре реформу охорони здоров'я? На
на жаль, абсолютно недостатньо. На реформу в бюджеті 2017 року не закладено нічого. Нуль. На жаль. З іншого боку, я розумію, що без фінансування неможливо будь-яку реформу здійснити. Саме тому спочатку потрібно намалювати конкретно, абсолютно чіткий план реформ. Він зроблений Комітетом з питань охорони здоров'я, на відміну від Міністерства охорони здоров'я, від концепції побудови нової національної системи охорони здоров'я, який прийнятий вже нашою Верховною Радою у вигляді рекомендацій парламентських слухань півроку тому. Там абсолютно чітко прописано, що необхідно зробити законодавчому органу Верховній Раді. І ми, депутати, у нас 13 членів комітету, від 8 до 12 депутатів подали 7 концептуальних фундаментальних законопроєктів, які будують нову систему охорони здоров'я. Це автономізація закладів охорони здоров'я, це засади державної політики охорони здоров'я, це нова редакція закону про лікарські засоби, це організація закон фундаментальний і, напевно, найфундаментальніший, який будує нову систему охорони здоров'я, називається організація медичного обслуговування. Це закон про загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування. Їх, правда, три є, я автор одного із них. І, відповідно, крім оцих 7 фундаментальних законопроєктів, є ще 5 супутніх законопроєктів. Це підписано нами, проголосовано в комітеті. Комітет отримав, депутати, більшість депутатів проголосували. І зараз ми очікуємо його винесення в Верховну Раду. Окрім того, ми очікуємо позицію Міністерства охорони здоров'я. Вона до сьогодні для нас не зрозуміла, бо виконуюча обов'язки міністра заявляє про підтримку наших законопроєктів і нової системи охорони здоров'я, яку ми пропонуємо, а реально не подано жодного поки що документу в комітет, який би це підтверджував. Щоб не сталася така ситуація, яка була при міністру Квіташвілі, який став після мене міністром, коли він показував красиві презентації, розказував байки, що гроші там ходять за пацієнтом, і він збирається змінити заклади охорони здоров'я, а ті документи, які він подав, виявилося, що там прописано повний дерибан всієї системи охорони здоров'я з приватизацією і розкраданням землі, де знаходяться заклади, і самих будівель. Богу дякувати, комітет це зупинив. Тому у нас це таки надія на наступному засіданні комітету, і ми це офіційно звернулися до МОЗу, до прем'єр-міністра і до виконуючої обов'язки, щоб вони нам надали документи, які будуть підтверджувати їх прихильність чи прийнятність, чи неприйнятність цієї реформи, яка вже напрацьована комітетом, депутатами, і ми взяли на себе політичну відповідальність здійснити цю реформу. Ми це здатні зробити. Потрібна найвища політична воля зверху. Поки що ні у президента, ні у уряду, ні у голови Верховної Ради такої політичної волі ми не бачимо. Ну, але ми наполегливі люди. Я думаю, що ми все-таки зможемо побудувати в Україні адекватну, європейську, цивілізовану систему охорони здоров'я. Ви зачепили питання дерибану землі і загалом того, як підходять деякі наші урядовці або ж політики до державного бюджету. Сьогодні в Україні чи не кожен другий антикорупціонер. Разом з тим, людей, які за хабар сіли за грати, не стає менше. Як ви вважаєте, хто і що робить не так? Але їх і не стає більше, на превеликий жаль. Ми не бачимо жодного високопосадовця, який був гучно затриманий на засіданні уряду, наприклад, чи був брилянтові, діамантові прокурори, чи будь-які інші високопосадовці, заступник міністра охорони здоров'я, до речі, пан Василишин, вони всі виходять під заставу або і втікають від правосуддя, відкуповуючись через недосконалу судову гілку влади. Саме тому ми внесли теж законопроект про посилення боротьби з корупцією за підписом 4 народних депутатів від Народного контролю, який передбачає відміну застави за корупційні діяння будь-які і пожиттєве ув'язнення для тих, хто розкрадає державний бюджет, для того, щоб розуміли теж на такому жорсткому фінансовому і правовому рівні. Маю надію, що будемо підтримувати цей законопроект і ширше коло депутатів. Чи знайдете підтримку депутатів, як ви вважаєте? Чи знайдете аргументи, аби переконати своїх колег-депутатів ухвалити такий закон? Ну, аргументи, напевно, що на сьогоднішній день видні не лице, враховуючи дану ситуацію в країні. А от чи знайдемо депутати, як депутати будуть голосувати, зрештою оцінку буде надавати українське суспільство тим депутатам, тому що у кожного депутата є ступінь відповідальності не тільки перед самим собою, а і перед виборцями.
Що ж, хочеться сподіватися, що справді кожен буде на своєму місці. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Побачимось.